Євросоюз занепокоєний збільшенням кількості російських так званих гумконвоїв на окупований Донбас. Про це йдеться у заяві ЄС щодо продовження агресії Росії проти України. Її оприлюднили на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. ЄС також додали, що досі не помітили жодних доказів того, що ці вантажі суттєво допомагають людям. І нагадали, гуманітарна допомога має надходити через міжнародний механізм, а не через дірки у кордоні. У четвер на окуповану частину Донбасу заїхав черговий незаконний російський конвой у складі 14 фур. Він 89-й за ліком.